Перші патріоти запрацювали в Києві у квітні. Це був переломний момент в обороні столиці, бо жоден інший комплекс ППО не міг збивати балістичні ракети типу російських «Іскандер» та «Кинджал». На відміну від крилатих, такі ракети летять не паралельно землі, а підіймаються високо вгору і звідти з великою швидкістю атакують ціль. Система озброєння «Патріот» перехоплює тактичні балістичні ракети, крилаті ракети та повітряні загрози, такі як літаки та гелікоптери. І робить це за допомогою радіолокаційної системи, яка направляє ракети на ціль і знищує її. Ці системи хоч і масивні, та доволі маневрені, а ще швидко приводяться в боєготовність і можуть стріляти одразу по кількох мішенях одночасно. І українці майстерно опанували цей складний механізм. Це визнали не лише інструктори, а й помітила західна преса. Від балістичних ракет надто складно захиститися, і українці не могли їх збивати раніше тією зброєю, яку мали в наявності. Але тепер в них є американські патріоти, і виглядає, що вони працюють дуже добре в руках українців проти балістичних ракет. І це доводить, що патріоти стануть проблемою для росіян. Втім, якщо Київ під парасолькою патріотів, то інші міста України не так захищені, як столиця. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наша ППО стала найсильнішою, щоб український повітряний щит зміг закрити від російського терору всю нашу територію, а в перспективі стати основою для європейського повітряного щита. Це абсолютно потрібно і абсолютно можливо. Президент повідомив про формування коаліції «Патріот», мовляв, вже почалися перемовини із Німеччиною, Нідерландами та Данією щодо передачі додаткових установок. Берлін вже надав Україні системи ППО – дві «Айріс-Ті» та одну «Патріот». І, в принципі, має ще запас патріотів, якими може поділитися без шкоди для власної безпеки. Поки що Німеччина обіцяє додаткові ракети для української ППО. Зараз особливо важливе те, що ми надали для протиповітряної оборони, бо Російська Федерація так багато атакує літаками, крилатими та балістичними ракетами. Наш внесок допомагає Україні уникнути їх, щоб країна продовжувала чинити опір. Окрім Німеччини, патріотами можуть поділитися Іспанія та Нідерланди. Обидві країни надавали свої системи ППО для чергування на кордоні Туреччини та Сирії в рамках операції НАТО. Іспанський патріот досі на базі в Інджерліку, попередньо до кінця цього року. Але цілком можливо забрати його раніше, тим паче, що Мадрид – надійний соратник Києва. І хочу, щоб Іспанія знала, ви дійсно допомагаєте рятувати життя українців, захищати наші міста, невеличкі містечка, наші села, наші домівки від російського терору. Серед ближчих європейських сусідів патріотами запасаються румуни. З початку повномасштабної війни вони закупили 4 системи. Ще 3 надійдуть до 2026 року. І поки патріоти стоять без роботи під мирним румунським небом, могли би вже допомагати Києву зупиняти росіян. Для повного перекриття неба над Україною потрібно 50 систем «Патріот», підрахувала українська влада. Але досвід Києва показує, що навіть одна чи дві установки важливі для збереження життя людей та захисту важливої інфраструктури. Тим паче, коли ворог продовжує цілити по цивільних об'єктах. Насамперед, додаткової ППО потребують східні міста, які зазнають постійних обстрілів. Це Харків, Дніпро, Запоріжжя. На заході України захисту вимагають пункти логістики. А взагалі, що більше патріотів отримає ЗСУ, то потужнішою можна зробити мережу протиповітряної оборони України, коли вона працюватиме як один механізм з усіма іншими засобами ППО – ближнього та середнього радіусу дії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».